Оні Анна – жінка ветерана війни та з 2014 року волонтерка. Свій шлях благодійниці почала, щоб допомогти чоловіку та побратимам – і морально, і технікою. Та після початку Великої війни стала підтримувати цивільних, а саме – жінок-військовослужбовців. Від початку повномасштабної виявили запит на це, на те, що дружинам потрібно гуртуватися через те, що вони проходять свій унікальний досвід. І, на жаль, цивільні їх не розуміють, і з цивільними їм важко. Пошук спілкування, пошук кола своїх стало дуже актуальним, тому от зараз саме простір займається більше підтримкою родин. Головна мета благодійників – допомогти дружинам військовослужбовців зрозуміти свої емоції та впоратися з ними, розповідає психологиня. Вона з іншими волонтерами підтримала вже більш ніж 30 жінок. Групи підтримки в нашому просторі створені для того, щоб у дружин військовослужбовців було безпечне місце. Було місце, де вони можуть прийти і поспілкуватися зі своїми, отримати підтримку, порозуміння, зрозуміти, що вони окей. Вони нормальні в цьому ненормальному світі. Те, що з ними відбувається, це нормально. Також волонтери допомагають ветеранам війни та захисникам на фронті. Влаштовують збори та закуповують все необхідне. Вони потребують уваги, подяки. І вони потребують того, щоб ми їм допомагали не тільки тут матеріальними, а й щоб їм і підміняли, і замінювали. Важливий момент завжди – це ремонт автомобілів, тобто тут витрати. Засоби нічного бачення, тепловізори, ремонт автомобілів і зв'язок – це такі актуальні теми, які потрібні. Благодійники взаємодіють з іншими волонтерами, розповідає Руслан Сергійчук. Але цього недостатньо. Вкрай необхідна підтримка всіх українців. Тут не вистачає більше комунікації і того, щоб люди були включені в цей процес. Звичайні цивільні, які, можливо, ніяк не дотичні до війська, але вони розуміли, що це наше все. Це наше місто, це наша країна, це наша Україна. І всі ми відповідальні за те, як воно буде. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».